Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Кілька місяців минуло після пологів, а танцівниця Ілона Гвоздьова вже має такий же приголомшливий вигляд, як і до вагітності. Ну, Ілона і під час вагітності мала чудову форму. Ну, ти ж пам'ятаєш, як вона витанцьовувала у танцях із зірками ще малим животиком? Ну, таке забудеш. Але, до речі, через свою фізичну підготовку Гвоздьова мала проблеми із першими пологами через аж надто накачаний прес. А як минули другі? Чи стикалася танцівниця з післяпологовою депресією? І чому в її діток такі незвичні імена? Правила виховання Ілони Гвоздьової у ЖВЛ просто зараз. У лютому 2020 року вона знайомила ЖВЛ зі своєю старшою донею Рією і чоловіком Іваном. А вже навесні 2021-го із маленьким Домініком. У нас дуже веселі будні, як ви бачите. Танцівниця Ілона Гвоздьова на восьмому місяці виходила на паркет і натрапила на хейт. Що казав? І з нашою Мариною Синьоокою двічі матуся поділилась, як переживала післяпологову депресію. До кінця, наприклад, я можу сказати по собі, психологічно, мабуть, я не була готова. Згадала перші пологи, які тривали довгих 12 годин. Собралась в кучу і швидко родила. Не пропустіть ексклюзивне інтерв'ю Ілони Гвоздьової з маленьким сином. Тільки в ЖВЛ. Шестимісячний Домінік у ЖВЛ уже не вперше. Його дебют відбувся ще коли був у маминому животику. Ми коли з вами бачилися у лютому 20-го року, ну, якщо можна так вирахувати, ви вже були вагітна. Так, да, я вже була вагітна. І не казали нам, так? Ну, це був секрет. Та довго приховувати вагітність не вдалося. Друга вагітність, вона була запланована? Так, вона була запланована, але ми дуже хотіли другу дитинку, тому що мій чоловік, він взагалі марив синочком. І мені здається, що наразі в нас така вийшла класична суперсімейка, коли є і донечка, і синочок. Ілона, матуся активна, встигає із дітьми час проводити і працювати. Зізнається, так не було б без підтримки родини. Вагітність навіть не завадила Гвоздьовій взяти участь у четвертих танцях із зірками, де вона танцювала з Дмитром Танковичем на восьмому місяці вагітності. Лише з дозволу свого особистого лікаря я виходила на паркет та танцювала. Що сказав Іван? Тому що він насправді чоловік ревнивий. Він ревнує до роботи, до танців, не дуже любить, що ви цим займаєтеся. Тим паче ще й вагітна. То я взагалі дуже емоційна жінка, а ще й вагітна, то він мені сказав, знаєте, що б вона не робила, аби вона не кричала. Тому що щаслива мама, щасливі діти. Попри всі прогнози, Ілона в ефірі так і не народила. Другі пологи були для хореографині легкими і тривали 4 години. Перші пологи були нелегкими. Перші пологи взагалі в мене були 12 часів. В мене був дуже сильний прес, і я не могла правильно тужитися. Останні хвилини я вже казала, Боже, зробіть вже щось. Дякувати Богу, в мене була дуже гарна лікар. Взяла мене, стрепенула, сказала, так, собралась в кучу і швидко родила. Ілона так і зробила. І про весь жах перших пологів забула вже через 5 хвилин. Щойно новонароджену донечку поклали на груди. Та молода матуся не здогадувалася, що на неї чекає по поверненні додому. Не оминула післяпологова депресія. До кінця, наприклад, я можу сказати по собі, психологічно, мабуть, я не була готова до того, що поява дитини, вона забирає не то, що там 50% твого часу, так? А вона забирає всі 100%. Таке було дуже активне життя і творче життя. А тут я маю знаходитися в квартирі цілими днями. Мені здається, будь-якого здорової людини це
Ну, така собі, треба звикнути до такої ситуації. Тому так, в мене була невеличка депресія. Мені на допомогу, а вже ж прийшла і моя мама, і мати мого чоловіка, і вони почали якось мені з дитинкою допомагати. Так само, як і коханий чоловік, особливо, коли дітей уже двоє. Взагалі кайфує від того моменту, що він тепер подвійний татко. А з донькою він трошечки, ну як то кажуть, я не знаю, може був не такий ще досвідчений, і він взагалі її боявся. То зі своїм сином він вже такий досвідчений, взяв, заколихав, там памперс поміняв, покормив. Подобається материнство й Ілоні. Щоправда, весь його смак відчула саме з появою другої дитини. Це я більш досвідчена, я більш стримана. Я вже знаю, коли мої діти, не дай Боже, захворіли, я вже знаю, так, це треба лікувати отак, отак, отак. Коли там настрій в моїй донечки там занепав, я думаю, так, треба з нею поговорити. Рія теж радіє появі молодшого братика, однак не обходиться і без ревнощів. Вона ревнує, але ми намагаємося, коли ми знаходимося усі вдома, ми намагаємося розділяти увагу до наших дітей. Я залишила для своєї донечки отакі щоденні ритуали. Коли я з Домініком впоралася, я пішла і вкладаю Рію. Тобто в нас з нею зв'язок не пропав. Дівчинка все розуміє і як може допомагає мамі. Інколи буває так, що вона каже: «Мама, от поки Домінік спить, йди відпочивай, там я не буду тебе турбувати, я тихенько подивлюся мультики». Я намагаюся так робити, щоб вона також гралася з Домініком, щоб вона розуміла, що вона дуже важлива ланка в нашої сім'ї і що без неї ми не впораємось. Коли з'являються діти, часто буває таке, що у батьків не вистачає уваги одне на одного. Коли в нас випадає вільний час, коли бабусі забирають діточок, ми йдемо, знімаємо номер в готелі, вимикаємо телефони і просто насолоджуємося тим вільним часом. Перший рік життя дитини – це справжня школа для подружжя. Однак Ілона та Іван – чудова команда. Якщо спитати в нашій сім'ї, хто в нас там злий і добрий поліцейський, то мама, вона така сувора, а папа, він в нас такий дуже м'який, як я кажу, безхребетний. Донечка там на шию до нього залізла, і він її катає. Я вважаю, що наших дітей, а особливо зараз, треба суворо виховувати. Я все ж таки полюбляю оту форму виховання, якою виховували нас. У цій родині все дозовано. Ніяких годин, проведених за гаджетами, і ніяких цукерок кілограмами. У Рії під забороною також фастфуд, магазинні соки і газовані напої. А от у навчанні зайвий раз сувора матуся дочку не завантажує. І в дитини перш за все повинно бути її дитинство. Навчатися вона буде все своє і майбутнє життя. Зараз садочку вистачає з головою. Незабаром Рія прийде до мами в танцювальну студію. Проте Ілона не прагне зробити з неї професійну танцівницю. Важливіше для неї – фізична підготовка і час, проведений разом. Перш за все, ми маємо бути батьками для своїх дітей, а вже потім ми маємо бути друзями. Тому що коли оця межа мама-подруга, вона з часом може стиратися, от тоді, мені здається, ми можемо і втратити оцей контакт мама-дитина. Гвоздьова впевнена, дітей варто народжувати тільки в любові. І хоча з ними буває складно, воно того варте. Бути мамою – це дуже круто. Коли ти бачиш оці люблячі очі, коли ти бачиш, коли дитинка простягає до тебе свої ручки, коли ти приходиш з роботи. Ну, мені здається, заради таких моментів і треба народжувати діток, і треба взагалі жити.